бою готові. З отриманням даного комплексу вийшли на новий рівень. І командирська машина управління, гармати оснащені сучасними засобами. Є GPS, навігатор, є комп'ютер, на який зав'язується даний комплекс. Нам уже ми не використовуємо бусоль, так як в старіших модифікаціях. Приходять сюди на комп'ютер, ми заходимо тут, от, наприклад, вогневе завдання, цілі. Ми міряємо температуру, вона автоматично вбивається в комп'ютер і сама все вираховує. Заряджаємо, моє діло тільки нажати кнопку пострілу. Нам ми сильно і не питаємо, але коли кажуть, що попали, це дуже приємно і дає натхнення хлопцям і якось піднімається настрій, дух працювати далі. Для трибуналу. А ми прийшли сюди, у двір. Так, навіть чужі ворота, у нас от де машина стоїть. Там були, з погреба все винесли. Ось, дивіться, що було, отамо за хатою. Вигребли все? Так, шатури, дивани були на погребі, лежали. Ось, переноски, що в хаті було, ось, миски, все вони повикидали на двір. Телевізор один забрали мультиварку. Один телевізор знайшли вже у людей чужих. А так, не ложки, навіть сина ванночку забрали, коври покривала, одяли, таке все позабирали. З автоматом один заходив, я боялася, я не виходила, чоловік пішов по воду. Вони сказали, дайте документи і телефони. Він каже, телефону у мене немає, каже, документи. Значить, поки не принесеш телефона, каже, по воду не пустимо. Заїжджали БТРами, назад здавали ворота. Не відкривали так, а задом здавали і заїжджали. І в кожний двір заїжджали. Заїжджали БТРами, робили, що хотіли. Ангели добра. До початку повномасштабної війни підтримував хлопців на Донбасі. В третій день війни я зрозумів, що треба щось робити і не можу сидіти. Починав шукати, де з ким волонтерити, що його робити. В даний час, чим я займаюся, шукаю десь якісь речі, щоб привезти на склад нашого волонтерського об'єднання Марії Цариці Міру. І їжджу за кермом по всій Україні, куди тільки можу попасти. За цей час був і Донецька область, і Херсонська область. Це і їжа, і кроваті, і газові балони, і безліч, купа різних речей, харчові набори для тварин. Дуже-дуже багато чого. Я хочу, щоб перемога наша наблизилась дуже-дуже швидко. І рахую, всі, хто може щось робити, повинні робити щось для нашої країни.